Основним завданням інспекторів з паркування, які входять до управління безпеки, це є очистка магістральних вулиць, в тому числі центральної частини міста, для проїзду громадського транспорту. Ми всі прекрасно бачимо, коли запаркований проспект Свободи, чи Коперника, чи Князя Романа, громадський транспорт змушений стояти, тобто сотні людей чекають, поки один забере автівку. Відповідно, на сьогоднішній день ми маємо 11 інспекторів, які в місяць складають 3600 постанов притягнень до відповідальності. Пане Юрію, 11 інспекторів на майже мільйонне місто? Так. Це справді та достатня кількість? Ні, це не є достатня кількість. За нашого розрахунку, це порядка 60 інспекторів, щоб по 10 працювало в кожному районі. Мало того, переведення в фактично цілодобову службу. І для водіїв, котрі залишають автомобіль з порушенням правил дорожнього руху, в основному це перешкода громадському транспорту, це на хідниках, це на пішохідному переході, на заїзді-виїзді в дворі. Тому що ми розуміємо, що автомобілів стає в геометричній прогресії, ми всі про це говоримо цю передачу, стає більше, паркуватись нема де, але дотримуватись правил дорожнього руху ніхто нас. Пане Юрію, а от навіть якщо будуть підземні, наземні паркінги, так де гарантія, що ви встигатимете оштрафовувати тих, хто паркується не там, де потрібно? Завжди і будуть контролювати їх. От де зараз гарантія? Можу, у мене є банальний випадок. Мій знайомий сьогодні провів експеримент. Гарантію 5 видайте, годин. Будь ласка, залишив автівку у центрі міста і залишив старий чек. І його автівку ніхто не забрав. То він вже, від нього місто не доотримало 75 гривень. А таких, як він, може бути десятки. Тобто, пані, яким Дарина, чином ви будете забезпечувати, власне? Це залежить від місця, де пропаркувалися автомобілі, як далі. Для мене статистика але є, для цього є на ці люди, які повинні контролювати. Дуже хороше, адже мільйон гривень приносять всього-навсього 11 чоловік. Мільйон гривень бюджет. Тільки а скільки вони витрачають на зарплати свої? Менше 250. Добре, а чому муніципали, яких є близько 300, не можуть це робити? Не мають права, адже мусять бути держслужбовцями.